22 мільйони гривень виділили з Державного фонду регіонального розвитку для відновлення очисних споруд і каналізаційно-насосних станцій області. Наразі йдеться про 5 об'єктів. Уже запрацювали очисні споруди в Хоросткові, Бережанах і Шумську. Завершують реконструкцію в Збаражі та відновлюють каналізаційно-насосну станцію в Ланівцях. Залучають на ці роботи і кошти з місцевих бюджетів. У Шумську побувала Лариса Миргородська. 15 років очисні споруди в Шумську не функціонували, і неочищені стоки зливалися в річку Куму. Проблему нарешті вдалося вирішити. На об'єкт витратили 1 210 000 гривень з Державного фонду регіонального розвитку і 136 000 гривень з місцевого бюджету, зазначив голова облдержадміністрації Степан Барна, який взяв участь у відкритті очисних споруд. В спільний спосіб ми врегулювали питання вирішення проблеми очистки води і стоків, які потрапляли раніше з міста Шумськ в річку. Хочу відзначити, що це достатньо стратегічний об'єкт в питаннях забезпечення санітарної безпеки, а також здоров'я людей. Бо в багатьох обставинах ми говоримо про проєкти, які спрямовані на реалізацію оздоровлення людей, зокрема будівництво лікарень, але ніхто не задумується над екологічною безпекою області. Працюють очисні споруди в Шумську за технологією глибинно-напірної ежекторної аерації. Зараз відбувся пуск об'єкта, але ще буде відбуватися порядка 2 місяців пуска наладка, яка буде полягати в тому, що буде йти нарощення концентрації мулу певного активного ілу, який поїдає нашу органіку, продукти життєдіяльності людей. Коли буде досягнута максимальна їхня допустима концентрація, взагалі вода піде на виході як чиста водопровідна на вигляд вода. По певним нормам скиду всі водоймища. Дана технологія є українська. Майже все обладнання є українського також виробництва, крім деяких комплектуючих. Вона є на даний час, я можу навіть сказати, не тільки в Україні, а можливо навіть в світі, максимально енергозберігаючи. Дані очисні всього витрачають порядка 8 кВт на годину, до 8 кВт на годину. Як повідомив голова облдержадміністрації Степан Барна, також розглядають питання реконструкції очисних споруд в Кременці, але тільки на них потрібно 15 мільйонів гривень. Цього місяця керівник краю вивчатиме і проблему з об'єктом в Копиченцях Гусятинського району.